Середини листопада і у Києві випав перший сніг. Дуже круто. Дуже чекала. Кілька там сніжинок пролітало. А сьогодні просто я прокидаюся, все в снігу. Був перелом ноги. Я з палкою. Як ходити? Скользко везде. Пісочком не посипано. Раніше хоч посипали. Звичайно, у столиці одразу утворили затори у 10, а то й 11 балів. Водіям у такий час радять триматись безпечної дистанції, пристібати свій пасок безпеки, зупинятись перед пішохідними переходами та не перевищувати швидкість. Киянам одразу стало складніше добиратись до роботи. Їхав почти півтора години сюди. А звідки? З Виноградаря. На Подол, так? Ну так, так. Пробок дуже багато. Нічого не вбирається. Ну, для нас завжди, як будто ми живемо в Африці. Сніг неожиданно випав. А як ви добирались сьогодні з дому? На метро. Ага. По таких заторах краще на метро. Температура на термометрі знизилась до мінус 3 градусів. Руки від холоду вже починають німіти. Проте є один плюс – можна ліпити сніжки. Тож, як бачимо, зима вже настала, одягайтесь тепліше, щоб не замерзнути.